У далеких землях, де чари ще живуть, де пригоди дух не має меж. Там Карім Султан на потвору обернувся і спіткав вигнання в дальню путь. Крізь вітри, піски, пустелі, крізь невдачі і тривоги, Шахерезада вірно за ним йде. І нехай чигають всюди вороги і небезпеки, вона дерево життя знайде. Повість про сутність всіх речей. Шахерезада. Нерозказані історії.